У Литві на виборах президента перемагає економіст Гітанас Науседа. У другому турі він набирає майже 70% голосів, а його суперниця, екс-міністерка фінансів Інгріда Шимоніта, понад 28%. Під час виборчої кампанії Науседа наголошував, що немає наміру зустрічатися з Путіним, допоки Росія не виведе своїх війська з анексованого Криму. Кандидат не раз підкреслював свою проєвропейську позицію та прихильність до НАТО.